не дозволити ворогу дестабілізовувати ситуацію. В Івано-Франківському університеті нафти і газу навчатимуть фахівців національної безпеки у сфері критичної енергетичної інфраструктури. Потреба у таких кадрах, каже ректор Ігор Чудик, велика. Адже якщо раніше йшлося про розвиток та розбудову важливих об'єктів, систем та ресурсів, то в умовах сьогодення, в час, коли ворог намагається все знищити, треба думати передусім про їхній захист. Без енергетики не буде нормального функціонування економіки, не буде нормального забезпечення Збройних сил України, буде дуже складна ситуація. І це не йде мова про завтрашній день, йде мова, на мою суб'єктивну думку, на десятиліття, і то не одне. Ми повинні мати відповідно сильну безпекову енергетичну доктрину, таку, як має США, таку, як має Євросоюз. Бракує кадрів, кажуть фахівці, у всіх сферах, що стосуються енергетики, будівництва та архітектури. Адже на їхні плечі лягло чимало роботи. Через постійні атаки ворога знищено чи завдано шкоди інфраструктурі українських міст. І все це доведеться відновлювати та відбудовувати. Тож важливо до цього процесу залучати нових кваліфікованих спеціалістів. Вони стануть спеціалістами у сфері енергетики, але з відповідним нахилом в питанні управління процесами і координацією процесів, пов'язаних із захистом, забезпечення працездатності, швидкого відновлення і відхилення загроз терористичного характеру, попередження загроз, можна сказати, геологічного характеру, тому що можуть бути і процеси, пов'язані десь із геологією. Фахівців з такою освітньою спеціальністю в Україні навчатимуть вперше. Наразі університет очікує на результати ліцензування. Їх мають отримати наприкінці травня. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.